Добрий вечір, на зв'язку «Укртінсенс». Мене звати Владислава, я контент-мейкерка спільноти «Укртінсенс». І сьогодні ми чекаємо в ефір представниць спільноти STEM і SFEM. Чекаю, поки доєднаються наші підписники, слухачі та наші гості. Чекаємо дівчат із спільноти STEM і SFEM. Хвилиночку, і всі будуть доєднуватись. Всіх вітаю, хто доєднується в наш ефір. І нагадую, що сьогодні ми говоримо з представницями спільноти STEM і SFEM. Отож, у нас такий особливий ефір. Чекаємо, допоки доєднаються наші гості. Хвилиночку почекаємо ще їх. І будемо розпочинати вже зовсім скоро. Одну хвилинку і будемо розпочинати. Сьогодні говоримо про жінок, про науку і про війну. Про жінок у війні, про жінок у науці. Про це все сьогодні поговоримо в ефірі. Бачу, що вже STEM і SFEM приєдналися. Отож, чекаю поки... Так, надсилають запит на... І чекаю поки з'являться представниці... із STEM і SFEM. Вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас чуємо, бачимо, ви вже на зв'язку. Супер, дуже рада. Так, я так розумію, що ви Коренко Єлизавета, правильно? Так, правильно. Я думаю, що ми чекаємо ще колегу Ольгу. Вона теж так, має... і Ольгу. Ольга також нехай надсилає нам запит. Так, бачу вже запит від Ольги. Поки доєднується Ольга, я хотіла б представити нашим слухачам наших сьогоднішніх гостей. Це представниці спільноти STEM і SFEM. Добрий вечір, Ольго. Вітаю. Сподіваюся, мене видно, чутно. Так, і видно, і чути. Дякуємо. Отож, сьогодні вам представляю Коренко Єлизавету. Це психологиня, керівниця проєктів, координаторка STEM і SFEM, а також співорганізаторка «Науки – це вона». А також сьогодні з нами разом Ольга Маслова. Ольга Маслова – це вчена, популяризаторка науки, письменниця, має власні книги, радіоведуча. Ось такі сьогодні у нас різносторонні жінки. І ми сьогодні говоримо про науку, про жінок в науці, про жінок у війні. Так як ваша організація, вона допомагає дівчатам знайти свій шлях, особливо, що стосується STEM спеціальності, що стосується науки. Але сьогодні ми будемо говорити ще й про такі суспільні питання, які також на часі і які тривожать і нас, і наших читачів. Якщо наші читачі мають якісь запитання, теж нехай їх залишають у чаті. Отож, ми розпочнемо з таких суспільних запитань, а потім поступово до наукових. Як на вашу думку, чи буде розголос і шана героїв, які беруть зараз участь у війні, які захищають нас після того, як ми переможемо? Чи знову буде таке замовчування, як, наприклад, після двох світових війн, коли жінкам не настільки була велика шана, як, наприклад, чоловікам? Дуже, до речі, слушне запитання. Можна сказати, що після Другої світової не те, що не було великої шани жінкам, а більшість жінок намагалися не казати, що вони були у війську, не казати, що вони приймали участь у військових діях, тому що суспільством це було сприймалось дуже погано. І ми знаємо там доволі жорсткі історії на цю тему. Прекрасна книга Світлана Олексієвич є, де так викладені подібні історії, і вони насправді жахливі, коли людина, яка пройшла жахи війни, має потім ще стикатися з суспільним осудом, з осудом родини, з несприйняттям. Це насправді дуже тяжка ситуація. Я можу сказати, що я сподіваюся, що так не буде, але це частково, як кажуть американці, up to us. Тобто це наша робота зробити, щоб так не було. І буквально нещодавно ми з колегами мали розмову, і я сказала, що дуже приємно бачити, як буквально от з лютого місяця риторика всіх мажновацій, всіх публічних особистостей
інкорпорувала в себе це дівчата і хлопці в ЗСУ, жінки і чоловіки, наші захисники. І буквально, якщо ви послухаєте всіх там людей, які мають давати спічі на цю тему, в кожного це є. При тому, що жінки воюють в Україні з 14-го року, але навіть з 14-го року до лютого цього року декого звучало все більше і більше, але не було такої 100% єдності, щоб всі спікери, які говорять на цю тему, підтримували саме таку риторику. І тому мені дуже приємно її бачити. Приємно бачити, що ця тема є в інформаційному полі, що ми бачимо статті про жінок-військових, що ми бачимо обговорення цієї теми. І тому я думаю, що це наша робота як суспільства не давати замовчувати той факт, що жінки є у війську, що вони виконують військові задачі, що це не, як ми чуємо там зі стереотипів, парадна прикраса війська чи що-небудь таке. Тобто, що і якби активно пропагувати і виражати наше ставлення до жінок-військових, як до наших захисниць і до рівноцінних бійців разом з чоловіками. Ну, я думаю, що це залежить, власне, від нас самих. Я так, дуже приєднуюся абсолютно і теж хотіла відмітити, що всі кажуть, от всі, хто має це казати, всі кажуть хлопці та дівчата, і все дуже чітко проговорюється, і це величезний прогрес. І можу сказати, що з моєї стрічки друзів на Фейсбуці багато саме жінок-доброволиць, які пішли, які самі служать, які встигають ще там щось запостити, щось розказати. І вони говорять про те, що так, не дивлячись на те, що залишаються ще якісь такі артефактики із старого минулого, стереотипів і так далі, все одно ставлення зараз до жінок у війську реально змінюється на краще, і хоч і поступово, але цей процес відбувається. Дякуємо за відповідь. Насправді дуже слушно підмічено, і це важливо про це говорити зараз. Зараз у нас активно займаються люди, які не пішли на фронт, наприклад, волонтерством. І серед волонтерів є як чоловіки, так і жінки. Можливо, вам відома статистика, кого більше, чоловіків чи жінок? А можливо, так, ну, серед знайомих ваших, кого більше волонтерів, чоловіків чи жінок? Думаю, що не існує статистики зараз в українських умовах, тому що, по-перше, війна ще не закінчилась. По-друге, в Україні, тому що ми дуже таке специфічне, горизонтальне побудоване нашого суспільства, у нас величезна кількість волонтерів, які волонтерять не від великих фондів, не від ГО, не від організацій, які волонтерять самі від себе, які волонтерять від волонтерських груп, які створені, власне, просто з людей, які знали один одного. Тобто, підрахувати реальну кількість і тут ще таке питання, а кого вважати волонтером? А скільки разів треба з'їздити на схід, щоб бути волонтером? А скільки треба зібрати грошей, щоб бути волонтером? А якщо ти просто дружина бійця, яка збирає, просто дружина бійця, яка збирає гроші для його підрозділу, чи ти волонтерка? І тут величезна кількість і семантичних питань, що вважати волонтерами. Я ніколи, наприклад, завжди, коли мені кажуть, скажи нам, як волонтерка, я кажу, ні, я не волонтерка. Тобто, от я, коли я поїду на схід власною машиною за кермом і буду відвозити їм сама щось, от тоді я буду волонтерка, а поки ні. Але це особисто моє враження, особисто про мене. І тому, кого вважати волонтерами, це завжди дуже складна задача, я думаю, що підрахувати це буде складно. Але я думаю, що насправді жінок в цьому кількості буде більше. По-перше, тому що велика кількість чоловіків на фронті, і, власне, вони не можуть займатися волонтерством, волонтерство займають тих, хто залишились в тилу. А по-друге, загалом, ну, скажімо так, всесвітня тенденція до того, що до соціального сектору, сектору волонтерства і активізму, в ньому зазвичай більше жінок, якщо ми не кажемо про політичний активізм. Тобто в політичному активізмі більше чоловіків, в інших сферах активізму, в медичній справі, екологічній справі, зазвичай більше жінок, так, ну, в більшості влаштовано в світі. Але я думаю, що зараз в Україні по великому рахунку волонтера можна назвати кожну другу або кожну першу людину, тому тут буде дуже складно реально підрахувати.
Ну так, в мене схожі враження по розподілу, тому що дійсно, якщо оцінювати ту ж саму стрічку Фейсбуку, то, як сказала Ліза, ці дружини, просто дружини, які насправді дуже багато теж роблять, їх у мене багато в стрічці, так само багато представників якихось системних великих фондів. Із особистого досвіду я березень свій київський провела у лавах Солом'янських котиків, це також волонтерська організація, там було 50 на 50, тобто там реально багато було хлопців-студентів КПІ і НАУ, там було багато дівчат, там були люди, які приходили з району, просто відчували, що їх душа тягнеться комусь допомагати. І загалом воно теж працювало на такій саморегуляції, можна так висловитись. І от зараз, коли вже в Києві, на щастя, не потрібно там бігати бабусям, носити їжу, бо ходить транспорт і все умовно спокійно, то от зараз вони сконцентрувались, наприклад, на питанні розмінування, і це там окрема група людей цим займається, окремі якісь речі відбуваються. І друга в них зараз тема – це тактична медицина, і там, до речі, також два інструктори, один хлопчик, одна дівчинка, тому і тут, власне, гендерний баланс присутній. Так, цікаво. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, можливо, ваш проект якось допомагає жінкам з ЗСУ, або ви знаєте якісь проекти, які допомагають їм? Власне, ну, ми не спеціалізуємося на дорослих, ми працюємо з дітьми, з старшими школярками і студентками ранніх курсів. На щастя, діти нас не воюють, це, і ну, давайте це притримуватись такої ж тактики. От тому ми безпосередньо не стикалися з допомогою жінкам-військовим. Я знаю, що є організація ветеранка, є організація доброволиця, які безпосередньо допомагають жінкам-військовим. Але я думаю, що жінкам-військовим також допомагають і фонди, які просто допомагають загалом військовим, там «Повернись живими» всі, і всі інші фонди, які працюють в цьому напрямку. Буквально нещодавно, я думаю, що всі ми бачили новину про те, що починають нарешті відшив жіночої форми окремої, щоб видавати жінкам форму, підлаштовану під їх потреби. Але так, звісно, в принципі є організації, які покривають саме жіночі потреби, але їх небагато, тому що в більшості у війську жінок і чоловіків дуже схожі потреби. Ну, не така велика різниця. Так, зрозуміло, дякую. Наступне наше запитаннячко. На жаль, сьогодні під час повномасштабного вторгнення багато українок, кожна українка, яка піддалась насиллю, це жахливо, так? Тому ми не будемо зараз казати їхню кількість, але якби з кожною, якщо це сталося, то це жахливо. Як ми можемо їм допомогти? Наприклад, якщо ти маєш таку знайому, яка потерпала від насилля під час повномасштабної війни, що їй порадити, як їй розрадити, як її підтримати? Тут я би сказала, що є, ну, якщо це ваша дарома і ваша близька людина, тут основне питання – це бути поряд. Казати людині, що ви поряд, що ви готові її вислухати, що ви готові вислухати її тоді, коли вона буде готова про це говорити. І в такій кількості разів, скільки вона готова це повторити. Тому що всі ми переживаємо травми психологічні дуже по-різному. Є людина, яка буде роками збиратися комусь насправді переказати, що відбувалось, і для неї це величезне ретравмування, і вона не готова розповідати про те, що вона пережила, що вона почуває. І це не найдовший шлях. А є люди, яких травма спонукає повторювати раз за разом цю історію, і раз за разом, тому що так їм стає менш боляче. І важливо розуміти, що яким би чином людина не переживала горе, вона має право на переживання горя своїм чином. І наша задача як близьких людей – просто бути поряд, і періодично, дуже тактовно нагадувати, чи не хоче людина шукати профільної фахової допомоги. Є організації, які і жіночі, наприклад, Марш жінок, і організація Естрада, і інші організації, які надають допомогу жінкам, які пережили насильство. І, ну, отак, скажімо, моя особиста порада –
всім знайдіть собі ці сили, знайдіть це дуже складно. Ми ніхто не каже, що це просто, це дуже складно, але знайдіть собі ці сили і зверніться до професіоналів, зверніться до психологів, тому що травма переживання насильства може дуже сильно зіпсувати життя. Це може бути жахливим епізодом на все, яке зміниться життя, а може не бути. І це дуже важливо, що є можливість, щоб цього не сталося. Але для цього треба допомогти собі самому, звернувшись за допомогою. Але тут є ще дуже важливий момент нас всіх, не тільки як знайомих, а як суспільства загалом. Це ставлення до жінок, які пережили насильство. І це в силах змінити кожен українець, кожна людина. Тому що надзвичайно травмуюче, і ми робимо просто жахливу справу, коли людина пережила насильство, і ми потім якимось чином знецінюємо її пережиття насильства, або звинувачуємо її пережиття насильства, або смакуємо якісь подробиці її пережиття насильства. І тому сама культура ставлення до сексуального насильства в суспільстві – це величезна допомога жертвам, які пережили насильство. І ставитися до ситуації як до того, що людина ніколи не ні в чим не завинила і нічим не могла спровокувати, спричинити, щось зробити, щоб з нею це сталося. Ні, це вина тільки людини, яка це до неї заподіяла. І чути людей, які пережили насильство, вислуховувати їх, поважати їх бажання, це напрочуд важливо саме на такому загальносуспільному рівні, тому що це дуже змінює відчуття людей, які пережили насильство, від того, як їм живеться, чи є світ навколо для них тепер безпечним, тому що для них вони вже відчувають, що він не є безпечним, тому що з ними таке трапилось. І дуже важливо, щоб ми не робили його більш небезпечним, а робили його більш безпечним. І були безпечним суспільством для людини, яка пережила велику травму. Я тут знову абсолютно приєднуюся до кожного сказаного слова і хочу ще раз підкреслити цю тезу про необхідність професійної допомоги. Тому що в нас існує мало того, що в суспільстві стигматизація самих жертв, так у нас ще є стигматизація людей, які звертаються за допомогою. І тому, коли оці дві стигматизації накладаються і людина собі намагається обрати, яка їй роль, умовно кажучи, комфортніша, бути просто от жертвою насилля, чи бути жертвою насилля, яка ще й звернулась до якогось там лікаря, який їй в голову заліз, не дай Боже. Ну це я зараз по поганій версії переказую. От то тут все-таки треба рухатись в прогресивне суспільство, де така допомога психологів, психотерапевтів і навіть психіатра, якщо вона буде потрібна, не має стигматизуватись. Я хочу дуже цьому підтримати Ольгу. Це загалом теза не тільки про людей, які пережили насильство, а насправді про кожного українця зараз. Кожен українець зараз є в ситуації, в якій абсолютно нормально отримати психологічну травму. Ви живете в країні, в якій відбувається війна, ви іммігрували з країни, в якій відбувається війна, ви стикнулися з війною. Це реальна причина мати психологічну травму. І тому в когось вона буде, в когось її не буде, психіка всіх різна, і тому це абсолютно нормально звернутися за допомогою. Якщо ви почуваєте, є групи підтримки, є психологи, і психіатри, і психотерапевти, які працюють на волонтерських засадах, є організації, які надають таку допомогу, є гарячі лінії підтримки, є можливість отримати онлайн, анонімно таку підтримку. Реально зараз є всі можливості підтримати психологічну допомогу, психологічні послуги для кожного українця. І я дуже раджу, якщо ви відчуваєте, що ви більше не вигрібаєте, все, от я не можу, зверніться по допомогу. У нас дуже, на жаль, в Україні поки що не розвинена культура звернення за психологічною допомогою, але, на жаль, це саме той етап в історії, коли нам треба терміново її розвинути, аби вийти з цього максимально здоровим суспільством, на яким ми здатні. І я тут, до речі, ще хочу навздогін зацитувати Валерію Палій, це одна з відомих українських психологинь, яка і до асоціації психологів має стосунок із військовими, якраз дуже багато працювала ще з 2014 року. І от вона в мене на ефірі в «Науці як по маслу» один раз сказала фразу, яка мені одразу так запала.
ви нормальні, ненормальні те ті люди, які з вами це роблять. Тобто не картайте себе за те, що ви якісь не такі. Ваш організм нормально реагує. Те, що ми зараз всі втратили в когнітивних здібностях, я впевнена, що зараз кожен другий може сказати, ой, щось у мене сталося з пам'яттю, зі сприйняттям світу, з якимись от когнітивними такими властивостями, коли ми не можемо сфокусуватись, сконцентруватись, коли ми там не можемо працювати ту роботу, яку ми звикли робити, ми не можемо її робити добре. І ми починаємо займатися цим самокопанням, що, мовляв, оце, напевно, що всі навколо вигрібають, а я один не вигрібаю. І ось тут, насправді, мені здається, що дуже важливо якраз тим, хто не вигрібає, не намагатись приховати це від самого себе в тому числі, а дійсно зізнатись. І правильно, як Ліза каже, по-перше, звернутися до спеціаліста, а по-друге, може навіть, ну там от в соцмережах, звісно, що успішний успіх, він зараз трошечки пішов на другий план з усіма зрозумілих причин, але все одно з'являється таке, а я сьогодні там допоміг 350 людям, а чого добився ти? І воно також, можливо, добиває когось, хто думає, о Боже, а я ж нікому сьогодні не допоміг. А він не знає, що та людина, яка написала про 350 людей, перед цим 2 години проривіла і прокаталась на підлозі. Тому, от, можливо, трошки більша оця відвертість, щоб всі розуміли, що і ті, хто роблять багато, вони насправді теж і втомлюються, і зриваються, і з ними також бувають проблеми. І ті, кому здається, що він нічого не зробив, якщо він дуже глибоко копне в тому, за що він зробив за цей день, він зрозуміє, що він насправді також доклався до майбутньої перемоги. Тобто тут треба трошечки з одного боку визнавати, що є проблеми в нас у всіх, з іншого боку якось трошки толерантніше реально ставитись до того, що зараз ми всі трошки хворі, у нас у всіх є проблеми, тому давайте їх не перебільшувати, не примножувати ці проблеми, і давайте якось синергію цю направимо все-таки на перемогу, а не на добивання свого психологічного стану. Так, дуже дякую вам за поради. Думаю, що і мені було цікаво послухати, і нашим слухачам. Тепер поговоримо про ваш проект, про STEM & SFEM. Як змінилась діяльність проекту, як змінилась діяльність вашої спільноти, робота спільноти після 24 лютого? Повністю, якщо дуже коротко відповісти. Насправді, да, на момент початку лютого, власне, в перших числах лютого в нас була наша виставка, ну, це вона презентована в штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі, і в нас були величезні плани по продовженню і презентації «Наука – це вона», і декілька проєктів наших основної діяльності, і декілька ще додаткових проєктів. Але, звісно, 24 лютого стало зрозуміло, що все це треба переформатовувати, цього відмовлятися. Ми взяли певну паузу, коли всі члени команди, по-перше, мали опинитися в безпечному місці, по-друге, пережити якось те, що відбувається. І після цього ми почали шукати для себе нові формати, нові можливості, що наш проект може зробити. І тут нам дуже допомогла певний момент. В нашого проекту є спільнота 350 дівчат, які вже були учасницями наших подій. І нам дуже допомогло, що у нас дуже є великий контакт з нашою аудиторією, і за що ми дуже вдячні дівчатам, вони дуже активно з нами спілкуються, і ми могли спитати їх, дівчата, що відбувається, що вам треба, в якій ви ситуації, які у вас потреби, і що для вас важливо, яка ситуація. І ми мали величезну кількість розмови з ними, і з цього в нас виросло, скажімо так, 4 нових проекти, які ми сподіваємося найближчим часом втілювати. Власне, перший проект ми будемо втілювати вже цього місяця, в липні. 30 липня – день боротьби з торгівлею людьми всесвітній. І от з 25 до 31 липня наш проект буде організовувати тиждень бізнесу про протидію торгівлі людьми. Чому, власне, ми пішли в цю тему? Це тема така не дуже нашого проекту. Ми більше стосуємося науки, техніки, освіти. Тому що, говорячи з дівчатами, котрі виїжджали, багато дівчат виїхало самостійно, тобто без батьків. Батьки залишилися в Україні, а вони одні пересікли кордон. Ми зрозуміли, що не дивлячись на те, що є в мережі купа інформації про те, що безпечно робити, що небезпечно, якщо є така проблема, що є торгівля людьми, підлітки про неї майже не знають.
Тобто була відповідь: ну ні, ну там це ж там може люди, яких залежність, чи люди, які залучені до секс-трафікінгу, вони напевно в них така є небезпека. А в мене те що? І ми кажемо: ні, ну як же так? Ні, треба розуміти, що молоді дівчата — це аудиторія нашого проекту, і це саме та найбільш вразлива аудиторія, на яку таргетовані торгівці людьми. Це ті люди, які цікавлять їх найбільше. І от тому плануємо в липні розповідати українському суспільству, що робити, що не робити, як допомогти людям, яких ви знаєте, як допомогти тим, хто вже втрапив, і як ні в якому разі не втрапити в халепу, коли ви виїжджаєте особливо з країни, але і коли просто приїхали в чуже місто, наприклад, або коли запланували поїхати на освіту в гарну країну, або навіть на просто на відпустку, тому що всі такі ситуації є доволі небезпечними щойно, але особливо зараз, коли люди все ще продовжують певні кількості виїжджати з країни, і вони всі почуваються розгублено, і вони всі почуваються не знаючи, що робити. Багато людей виїхало на пусте місце, не знаючи, куди вони їдуть, не маючи підготовленого місця, і тому дуже важливо дбати про безпеку. Тому всіх закликаю подивитися на нашій сторінці. Там з 25 числа ми будемо постити сайт, який для цього спеціально розроблений, де є пам'ятка, коли тут можна завантажити собі і нагадувати собі, що робити, що не робити в дорозі, на місці працевлаштування і так далі. Це такий наш перший проект. Другий наш проект також сподіваємося розпочати вже в серпні. Це клуб психологічної підтримки для підлітків, власне, перекликається з тим, що ми говорили в минуле питання. І тут ще накладається такий момент, що для підлітків піти на пошукати для себе психологічну підтримку і психологічну допомогу ще складніше, ніж для дорослих. Тому що тут є ще певний тиск своєї соціальної групи, певне думка про те, що про мене подумають інші в більшій мірі, ніж це у дорослих. І тому ми зрозуміли, що багато хто з наших дівчат каже, що я б хотіла отримати психологічну допомогу, але я не готова піти до психолога. І тому ми вирішили започаткувати в 6 містах України такі психологічні клуби. Ми їх називаємо тематично психологічні, тому що вони будуть складатися з двох частин. Перша – це буде розмова зі цікавим спікером. Це якраз формат, який більшості підлітків краще знайомий. Це така лекція, умовно, семінар, на який можна прийти, і ти себе почуваєш, окей, це ситуація, в якій я вже був. Я знаю, що робити, я себе почуваю тут нормально. Але також на цій групі буде модератором психолог, і друга її частина буде більше приділена саме психологічному здоров'ю, психологічному самопочуттю і психологічній підтримці. Тобто це така комбінація допоміжного формату і пізнавального формату, і плануємо такі групи протягом 8 місяців в 6 містах. Сподіваємося, що також побачити і дітей, які змінили своє місце життя і переїхали в це місце, і хочуть, наприклад, познайомитися з новим, з кимось новим і знайти для себе якесь коло спілкування, і тих, хто вже в цьому місті жив і просто не готовий також отримати собі допомогу або цікаві знання. І також плануємо, за то, що може не віддали іншу перспективу, плануємо з швейцарським громадською організацією короткі освітні курси з IT для дівчат, щоб дівчата могли познайомитися, подивитися, що там в IT за спеціальності, що цікаво і не цікаво, зробити якийсь, можливо, маленький проект. І сподіваюся, що з весни все ж таки стартує наш найбітніший проект. Ми планували його ще до війни, і це єдиний проект, який ми зберігли і змогли знайти для нього новий формат. Це великий освітній курс для дівчат про урбаністику. Це 8 місяців, протягом яких дівчата будуть вивчати, що таке урбаністика, що таке сучасне містопланування. І ми сподіваємось також розробляти власні проекти реконструкції міст, які постраждали під час війни. І дуже-дуже ми сподіваємось, такі у нас амбітні дуже плани, хоча б кілька, або хоча б один з цих проєктів втілити реально в життя, аби
і молодь, і жінки мали більше голосу, більше права голосу в тому, як виглядатимуть наші міста після війни, щоб планування наших міст було більш інклюзивним, більш диверсифікованим. І сподіваємось також провести цього розгляд цього проекту і відкриті лекції, і зробити відеокурс, щоб максимальна кількість людей змогли познайомитися з цією інформацією і впливати на те, яким буде нове обличчя наших міст, тому що я вважаю, що вони мають стати ще краще, ніж були. Це наша єдина можлива відповідь. Так, насправді дуже цікаві проекти. Бажаємо вашій спільноті сил, натхнення для того, щоб реалізувати всі ваші плани. Дуже дякуємо, що розповіли, поділилися планами на майбутнє. Так, йдемо далі. А я нагадую, що сьогодні з нами представниці спільноти STEM і SFEM. Підписуйтесь і на них, і на нас, а ми продовжуємо і далі говорити про війну, науку та жінок. Отож, наступне запитання. Під час війни багато розумних дівчат виїхало за кордон. Чи не боїтесь ви, що в Україні молодь, зокрема і дівчата розумні, от виїхали, відбувся такий відтік, і не буде у нас розумних дівчат, не буде розумних підлітків, їх буде мало, наприклад. Ну, про відтік з мізків зараз я думаю, що Оля розкаже найкраще, але я скажу тільки те, що ми, власне, проводимо опитування наших дівчат про те, які в них зараз є, яка в них ситуація, які в них освітні побажання, куди вони зараз вступають, про що вони думають, як ми можемо їм допомогти. Це наша постійна анкета, куди дівчата наші заповнюють постійно свою інформацію. Реально 100%, тобто не 99 навіть, а 100% дівчат в цій анкеті написали, що вони хочуть повернутися в Україну. Що вони хочуть, я повчусь кілька курсів, і потім, коли буде безпечно, приїду. Я закінчу освіту за кордоном, і я приїду. І я можу порівняти це, власне, з своїм поколінням. Це для мене завжди було дуже цікаво, тому що взагалі в нашому проєкті ми багато кажемо, у нас є і іноземні спікери, і ми не один раз говорили про міжнародну освіту. І багато хто нам там закидав ідею, що от ви популяризуєте іноземну освіту, всі виїдуть, нікого не залишиться. І я розумію, де ця логіка береться, бо, наприклад, ще в моєму поколінні позиція «я хочу виїхати з цієї країни і ніколи не повертатися», вона була достатньо популярна. Тобто я знаю багато своїх однолітків, які зі школи про це мріяли, комусь вдалося, комусь не вдалося, але котрі говорили, проговорювали таку позицію. Але працюючи зараз з підлітками вже 3 роки, я можу сказати, що абсолютно переважна більшість з них завжди проговорила: так, я хочу навчатися, попробувати вчитися в Німеччині, в Америці, в Великобританії. Але я хочу потім повернутися, я хочу це зробити для того, щоб привести сюди знання, яких тут немає. І зараз ми це бачимо тільки ще більше серед нашої спільноти, серед чоловіків, які про це пишуть, що вони хочуть отримати знання і повернутися, аби бути корисними своїй країні. Ми розуміємо, що повернуться не всі, це об'єктивна реальність, звісно. Я б навіть сказала, що це, можливо, не так і страшно. Мені здається, що це трошечки такий наслідок років залізного занавесу, коли ми говоримо про Україну дуже відділено від світу. Міграційні процеси в світі, вони відбуваються постійно, і ніхто в Франції не переживає за те, що їх студенти вступлять в Бельгії або в Голландії, в університет, або в Німеччині. Люди влаштовуються на роботу з Данії в Швецію, з Швеції в Брюссель і їдуть, і це окей, і ніхто не говорить про відтік мізків, тому що всім зрозуміло, що це нормальні процеси. Є прекрасна приказка, яку я завжди кажу, що якщо тобі не подобається місце, де ти стоїш, то зміни його, ти ж не дерево. Тому мені здається, що Україні не варто боятися чогось, що зараз всі виїдуть і нікого не залишиться, або залишаться не такі розумні. А по-перше, тому що це нормальні процеси, коли люди виїжджають, приїжджають, повертаються, не повертаються, приїжджають інші люди. А по-друге, тому що насправді наша зараз молодь, мені здається, що це найпатріотичніше покоління з тих, які в нас на зараз було. Оля, розкажи, як там в науці з цим питанням?
Ну, от в науці гірше, одразу кажу. Гірше, тому що попри той оптимізм, патріотизм і таке хороше налаштування, що, мовляв, от я вивчусь, приїду, буду тут допомагати, щось там будувати і так далі, це класно, і ця тенденція дійсно є, і вона дуже тішить. Але є ще й тенденція в напрямку саме, ну, такого цілеспрямованого розвалу фундаментальної науки, наприклад, тому що для того, щоб робити фундаментальну науку, потрібно мати певні потужності. І якщо в ці потужності в Харкові прилетіла ракета, то ми розуміємо, що повернути той стан, який був в конкретній, наприклад, установі, ми не зможемо так швидко, тому що в пріоритеті в країні, звісно, буде відбудова там якихось соціальних інфраструктур і так далі, і в останню чергу там закуплять якесь обладнання для квантової фізики чи для молекулярної біології. І тут потрібно розуміти, що навіть при супервеличезному бажанні повернутися в Україну працювати, якщо людина здобуде там якісь ступінь у тій самій молекулярній біології, а в Україні буде менше місць, де може буде працювати з цією спеціальністю, то, звісно, в неї буде менший вибір. З приводу того, що наука взагалі зараз, на щастя, інтернаціональна і дуже багато чого можна робити парт-тайм, дистанційно, навіть частково онлайн, це так, і це от мене відділяє від якогось повного песимізму у цьому напрямку, тому що дійсно в науковій діяльності, в тій діяльності, яка головою більше, ніж руками, важливо, щоб були саме люди, важливо, щоб були ідеї, важливо, щоб були якісь обговорення, комунікації. І в цьому плані наші люди, де б вони не знаходились, вони завжди підтримують ось цей такий інтелектуальний простір і не втрачають у цьому просторі своєї ідентичності. Наприклад, от В'язовська пані, про яку вже, напевно, що на минулому тижні в усіх джерелах інформації проговорили, от вона себе позиціонує як українка. При тому, що теж в українському сегменті Фейсбуку було багато дискусій, чи має вона право зараз називатись українською вченою. І справа не в тому, що це її якісь там плюси-мінуси, а це справа України, чи має вона право привласнювати, так би мовити, собі людину, талант людини, нагороди людини, яка насправді всі останні роки і оці безпосередньо визначні результати зробила не в Україні. І це вже питання таке світоглядно-філософське, тобто це питання, на яке немає там правильної і неправильної відповіді, тут воно складніше. І от з фундаментальною наукою, повторюсь, проблема в тому, що в оцих країнах, про які Ліза в тому числі казала, що от ніхто у Франції не плаче через те, що хтось вступить у Бельгії. Так, але там цей рух в обидва боки, тому що хтось із Франції вступить в Бельгії, хтось із Німеччини вступить до Франції, і там плюс-мінус кількість розумних людей, дуже грубо кажучи, вона лишатиметься константною. У нас цей процес більше від нас, ніж до нас, тому що до нас, ну, будемо відверті, зараз, ну, мало хто поїде. Воно і до активної фази війни було не так, щоб сильно в нашу сторону, а після, ну, зараз маємо проблеми. Звісно, що я так само, як і більшість, я думаю, людей, вірю і хочу бачити якнайшвидше закінчення війни і нашу перемогу, безумовно, і вірю в те, що дійсно ми там будемо робити ті речі, які врятують стан і науки, і освіти, і все-таки ми не потрапимо в ситуацію, коли в нас немає ні кадрів, ні обладнання. Але ми маємо розуміти, що це буде нелегко, і ми маємо розуміти, що це буде точно за участю, в тому числі і теж якихось іноземних грантів, і за участю якихось, можливо, страшне слово скажу, олігархів, які побачать, що потрібно в це вкладати гроші, ну, тому що це буде коштувати багато. Наука, вона, в принципі, і в мирний час не дешева, особливо фундаментальна наука, після того, як базові якісь речі розвалені в прямому фізичному сенсі, то вона стає іще дорожчою. Тому, знов-таки, тут все сподівання на те, що це закінчиться
швидко. Люди залишаться ті, які мають ось це розуміння системних процесів, тому що одна справа, коли ми просто лишили там багато талановитої молоді, це супер класно і чудово, але для створення якихось засад для виконання якоїсь діяльності нам потрібні системні люди, нам потрібні люди з досвідом, нам потрібні люди, ну, які мають і комунікації, і зв'язки з іншими, з країнами і так далі. І вже до них у команди, до них у якісь групи робочі треба, звісно, додавати ту талановиту молодь. А в цей час, як би це сумно не було, ті, хто ще в процесі навчання, хай навчаються, і хай навчаються там, де безпечно, і там, де вони можуть це зробити. А ми тільки будемо сподіватися, що ми тут до того часу, як вони вивчаться, зможемо залишити щось, куди вони потім зможуть радісно долучитись, повернутись і пишатись тим, що вони саме українці. Так, дякую я за дуже хочу додати буквально два слова до Ольги. Дуже підтримую. І, по-перше, хто не бачив відео звернення Марини В'язовської, дуже раджу. Воно дуже-дуже таке приємно було дивитися, тому що справді була велика дискусія, чи позиціонує вона себе як українська вчена, але її відео з нагородження дуже, дуже приємне і таке дуже. Ну, поплакала, якщо чесно скажу, на ньому. От. І, але я хочу сказати, що тут ми знову піднімаємо тему ставлення суспільства. Мені здається, що дуже важливо проговорити це знову і знов про фінансування на науку. Розуміння того, що наука потребує фінансування з боку держави, що фінансувати науку вигідніше, ніж роздати всім по ще по там кілька тисяч гривень, тому щоб всі були щасливі, тому що дуже про це мені здається, що останні декілька років з пандемією всесвітньою, зараз з війною, вони дуже сильно показали, тому що щойно щось трапилось, була перше питання, де наші лікарі, де наші вчені з нашими вакцинами, а тепер де наші вчені з нашими розробками, військовими розробками. Вони є. І це відбувається, але зараз, давайте, правда, це відбувається наперекор більше, ніж завдяки. І нам треба вивчити цей урок і зрозуміти, що країна не буде в безпеці ані від природних катаклізмів, яких є пандемії, ані від агресії сусідів, ані від чого, поки в неї не буде гарного наукового фронту, тому що все одно ростуть ці ноги з науки, і її треба підтримувати, щоб байрактари ми не купували, а виробляли в себе всередині, щоб ми підтримували ті розробки, які будуть означати нашу безпеку. І це дуже важливо розуміти суспільство, дуже важливо розуміти не теоретично, що ну да, має якась бути наука, а те, що це практичні вкладення грошей з бюджету і на це також. І мені здається, що це дуже важливо усвідомити суспільству, тому що це шлях до нашої незалежності, шлях до нашої безпеки. Да, і я тут ще хочу додати одну тезу про те, що не потрібно від науки весь час очікувати якихось прикладних рішень, тому що в нас було поширене таке когнітивне викривлення, коли людям здавалось, що якщо от немає там вакцини на завтра від нового вірусу, ну значить якісь лохи там сидять в тих лабораторіях і не можуть це зробити. А воно працює трохи не так. Тобто для того, щоб з'явився якийсь практичний результат тоді, коли він потрібен, бажано, щоб кілька десятків років якісь незрозумілі пересічному громадянину речі відбувались у лабораторіях. І не потрібно цькувати тих людей, які займаються чимось фундаментальним і типу далеким від практики. Ось що ви там робите, кому воно знадобиться. А от воно якраз знадобиться тоді, коли буде потрібно зробити якийсь прорив, коли буде потрібно зробити щось, що відрізняється від всього, що було до цього, і воно відбудеться лише за накопиченням цих всіх знань і з появою якоїсь ідеї, якогось інсайту реально у тої людини, яка це в якийсь момент зробить. І навіть не людини, а колективу, скоріш за все. І от дуже не хочеться, щоб ми вже після перемоги повторювали цю помилку і набудували дуже багато всього прикладного, забувши про те, що прикладне не відбувається
залишається без фундаментального. Тому я тут закликаю усіх, хто мене чує, підкреслювати важливість саме фундаментальної науки, бо її стан визначає, ну, так би мовити, якісні показники країн. Тобто ті країни, які ми вважаємо потужними, там Сполучені Штати, Японія, та сама Великобританія, вони всі мають найкрутіші саме фундаментальні школи. Так, згодна, без фундаментальної науки прикладної не буде. Хотіла вас запитати про те, що зробити, щоб ті, хто виїхав зараз, хотіли повернутися сюди назад працювати, але ви вже фактично відповіли на це запитання. Особливо Ольга багато розповідала про це. Тому йдемо далі. Говоримо знову ж таки про ваш проект. Знаємо, що STEM is FEM є партнером SET University. Розкажіть, будь ласка, про цю співпрацю, про це партнерство детальніше. Що ви там робите, що роблять вони, як ви взаємодієте? Власне, насправді також, да, багато хто з проєктів з нас зараз постраждав під час війни, і я знаю, що наші колеги з університету також трохи завдало їм це, вся ситуація великого болю, тому що зараз, ну, не відбулося так, як вони планували, вони вже планували з вересня місяця мати в цьому році вже набір перших студентів, зараз, наскільки ми розуміємо, це навряд чи буде можливо, але, скажімо так, нас така співпраця на рівні того, що ми готуємо тих, хто туди потім поступить, тому що ми готуємо розумну, налаштовану технічну спільноту дівчат, а вони обіцяють після нашого проєкту, який налаштований більше на школярів, підхопити їх і далі вивчати на вже університетському рівні теж в STEM-тематиках. Знаю, що вони зараз долучені дуже багато до Global University проєкту державного, і я думаю, що ви бачили всі презентацію від президента, і це дуже цікавий проєкт можливості, власне, отримувати світову освіту світового рівня, і тому зараз вкладаються туди, і буквально зараз я дуже, до речі, якщо ви взагалі цікавитесь IT різними спеціальностями, дуже раджу підписатися на їх сторінку, вони зараз привозять цікавих онлайн-спікерів, буквально нещодавно в них от зараз, не скажу, що вже була чи ще буде, от буквально цими днями дуже цікава подія з американським спікером про штучний інтелект. І тому вони зараз активно вкладаються, і ми також, ну, підтримуємо один одного, намагаючись робити спільно все, аби отримати ще розумнішу націю, ніж вже маємо. Угу, дякую, дякую. Бажаю вам успіхів у цій співпраці, щоб вона була якомога найбільш ефективною. Наступне наше запитання, поки я його задаю, нагадую нашим підписникам, що у них теж є можливість щось задати, поставити якесь своє питаннячко в чаті, написати, і наші спікери з радістю дадуть на нього відповідь. Говоримо далі. Неможливо пройти повз жахливого рішення, повз заборони абортів у США. Чи не гадаєте ви, як на вашу думку, чи це не означає те, що жінка скоро стане так само безправна, як це було, наприклад, 150 років тому, чи ми не повернемось до цього стану? Чи все-таки люди схаменуться, це все виправиться, і жінки матимуть усюди рівність, усюди повагу і права? Да, дуже, звісно, ну, тяжке для багатьох жінок у світі це було рішення, дуже тяжко було сприйняти. Я думаю, що це дуже гарне нагадування нам про те, що всі права, які ми вважаємо, що та ну, все вже вирішено, вже всі права у всіх є, як швидко це змінюється. Люди, які знають історію, наприклад, гарно знають приклад Ісламської революції, як світські країни, де можна було, де жінка могла йти, лишатися куди захоче, ходити в будь-якому одязі, буквально за 10 років перетворювалися на суто релігійні країни, де жінка не має права ні на роботу, ні на освіту, ні на вихід з дому без чоловіка. І як швидко відбувався цей процес. І тепер ми бачимо, що цей процес може відбуватися не тільки в країнах там ісламського світу, наприклад, а й ми бачимо цей процес декілька років до того відбувся він в Польщі і зараз в США. І це дуже сильне нагадування про те, що свободи – це річ, яку ніхто нікому не дає. Її беруть. І за неї треба боротися, їх треба відстоювати, свої права треба відстоювати. І це не те, що можна вважати гарантованим тобі на все життя. Власне, я думаю, що
за ситуація зараз з війною в Україні, вона також про це говорить, про те, що наше право на життя, яке здається таким фундаментальним і зрозумілим всім, теж треба відстоювати і, на жаль, зараз вже зі зброєю в руках. Тому це, знову ж таки, повертаюся до тези, з якої, власне, я починала, це наша робота, аби цього не трапилось. Треба розуміти, що тут, насправді, це питання піднімає таку велику кількість інших питань, як відділення релігії від держави, що і в нас з цим також є, достатньо відбуваються певні проблеми. І, наприклад, популізм, непрофесійність в політиці. Треба розуміти, що аборт – це медичне питання. Це питання, яке мають вирішувати медичні спеціалісти. Ми бачимо по обговоренню в США, що не тільки медичні спеціалісти не були долучені до визначення, коли аборт може відбуватися, коли не може відбуватися, що люди, які голосують, які мають право голосу і які, наприклад, забороняють в якомусь штаті аборт, вони не можуть дати його визначення. Тобто, наприклад, буквально сьогодні я бачила засідання, якщо не помиляюся, це було Флорида, де людина каже, ну, та він її питає інший конгресмен, що якщо буде зґвалтована 10-річну дитину, і вона завагітніє, ви вважаєте, що вона не має права перервати вагітність? Каже, ні, ну це ж тоді буде не аборт. Як це буде не аборт? Ну, це ж, він каже, ну, і він просто, він там сидить лікар, він каже, вибачте, я хочу вислухати спеціаліста цього питання, і він каже, ну, ні, немає іншої назви процесу переривання вагітності. Процес переривання вагітності – це аборт, це буде також аборт. Тобто люди, які приймають ці рішення, вони не тільки не консультуються з професіоналами, вони навіть не можуть видати визначення тому рішенню, на яке, ну, з приводу чого вони приймають рішення. І це те велике питання популізму в політиці. Це велике питання представлення. Дуже часто в Україні можна чути це питання, що ой, всі помішалися на своїй репрезентації. Навіщо вона потрібна? Що ви так там боретесь за те, щоб всюди була репрезентація, щоб всюди були жінки, щоб вони були всюди репрезентовані? Ось для цього. Тому що жінці простіше зрозуміти, до яких наслідків призведе неможливість перервати вагітність, коли це потрібно зробити. І тому що ця ситуація не може трапитися з чоловіком. Чисто фізично вона не може трапитися з чоловіком. Тому для нього це дуже теоретичне, філософське, віддалене питання. Для жінки це питання чисто практичне. Тобто це питання, яке стосується безпосередньої життя. І це саме для цього ми постійно говоримо про репрезентацію жінки в владі, репрезентацію жінки в колах, які приймають рішення, репрезентацію жінки в медіа і так далі, і тому подібне. Тобто, на жаль, ця ситуація ціною життя багатьох людей, тому що ми вже бачимо по результату Польщі, де вже є достатня кількість, декілька десятків смертей жінок через неможливість виконати аборт по медичним показанням. Ми бачимо, що це рішення буде коштувати людських життів. І, на жаль, але це така для нас величезна наука, розуміння, що ці теми, ці питання не закриті, і вони мають бути постійно. Всі, я думаю, що бачили, що, звісно, одразу ж з'явилась петиція до президента в Україні про заборону абортів. На щастя, не набрала жодної, ну, там, суттєвої кількості підписів, але це ще раз нагадало нам, що ні, немає питань, на жаль, в питанні прав і соціальних свобод, які вирішені одного разу на все життя. Це ті питання, яким треба приділяти увагу завжди. І тут також з усім сказаним погоджуюсь. І ще хочу додати, що от я в попередньому питанні говорила про приклад Сполучених Штатів, Великобританії, що, мовляв, от фундаментальну науку поважають і так далі. Але я тут хочу сказати, що це той випадок, коли, як то кажуть, не створи собі кумира. Тобто ми не маємо сліпо повторювати всі практики, які відбуваються в інших країнах. І ми маємо об'єктивно оцінювати, що якщо фундаментальна наука в цих країнах розвинена,
вона так-то, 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 то ми маємо на неї, так би мовити, рівнятись. Якщо ми бачимо, що є якісь інші сфери, в яких відбуваються у них ну, якісь сумнівні процеси, то ми не маємо їх повторювати тільки тому, що це зробили в Штатах. Ми не маємо при всій повазі і страшенній глибокій подяці нашим полякам, друзям за ситуацію, як вони нас зустріли, як вони допомагають Україні, але ми не маємо через це одразу перейняти всі їхні практики, бездумно не аналізуючи ситуацію. Тому це ще раз підкреслює необхідність такого критичного мислення, необхідність аналітичного мислення і оцінки якихось впроваджень, якихось дій в конкретно нашому контексті і потребу все-таки не робити так тільки тому, що так зробив сусід чи хтось іще. Я дуже підтримую Ольгу. Мені здається, що це дуже цікава була, до речі, дискусія. Велика кількість українців вперше виїхало за кордон, аби бути там, ну, не тиждень, наприклад, на морі, а зараз виявилось, вони живуть в різних суспільствах. І виявилась величезна дискусія про те, що в всіх прекрасних країнах, які насправді дуже цікаві і яких високий рівень життя, які завжди подавались нам як якісь ідеальне там світобудови, яку ми маємо приймати, є свої проблеми. І це було дуже великим відкриттям для багатьох українців. І хтось наказав, не можна сварити, вас прийняли. Хтось казав, ні, за це в них там є і щось інше. Тобто це дуже цікава, насправді, була дискусія. Я дуже рада, що вона відбулась, тому що українцям насправді дуже важливо зрозуміти, що Україна класна. Україна класна. В нас є купа своїх проблем. Абсолютна купа реально своїх проблем. Але вона є всіх. В кожній країні є свої проблеми. І кожна країна їх вирішує. Хтось десь краще, хтось десь гірше. Буквально, власне, повертаючись до питання заборони абортів, я мала дискусію з своїми американськими друзями, і коли я сказала, що в Україні є декретна відпустка, яку можуть іти чоловіки і жінки, і вона може бути до 3 років, вони були шоковані. Щоб ви розуміли, декретна відпустка є в тільки 40 штатах штатів США, взагалі існує. І це не федеральне рішення, це рішення штату. І найбільше з них, з певних штатів, це 2 місяці. Це найбільша декретна відпустка, яка є в США. Тобто є певні компанії, які дають своїм працівникам право взятися більше, але це те, що гарантовано на рівні штату. І це право не гарантовано на рівні всієї країни. І коли вони дізналися, що як це типу, жінка може там, чоловік з нею 3 роки, ну так, вони ж мають виховати дитину. І до того ж, звісно, в США немає інституту державних садочків. Тобто це тільки приватні садочки, вони коштують великі гроші. І це питання, куди, де залишити дитину, воно дуже гостро стоїть в американському суспільстві. І ми не знаємо отаких багатьох речей, про і суспільство інших країн, коли їх ідеалізуємо, коли нам здається, що отам буде ідеально, отам ідеально, треба все перейняти. Ні, треба будувати своє, треба будувати своїм шляхом, і треба визнавати ті моменти, де ми вже молодці, де в нас вже цікаво, класно, і де ми можемо показати ще іншим країнам, ось так треба. Я вважаю, що принаймні, я сподіваюся, що всі українці, які повернуться в Україну, після завершення активної фази бойових дій, вони будуть пишатися своєю країною трішечки більше, ніж до того. Я дуже на це сподіваюся. Так, дякую за цікаву відповідь. Особливо мені сподобалась теза, оця важлива, про те, що має бути репрезентативно представлені жінки та чоловіки. Насправді, зіштовхнулася в соціальних мережах ситуацію, коли на початку війни заборонили виїжджати чоловікам за кордон, і от вони, деякі блогери, чоловіки, написали таку тезу, от, мовляв, жінки такі погані, служити їм не треба, за кордон можуть будь-який час виїхати, забуваючи про те, що це рішення приймали не жінки. Про те, що в нас в урядах, у Верховній Раді сидять в більшості чоловіки. І це всюди так. Вони переважають. І це рішення, яке прийняли чоловіки в основному, не жінки. Тому така... Так. Я мала теж ту саму дискусію на початку військової дії, і я також про це говорила, про те, що я, власне, погоджуюсь з тим, що це дуже дивно, що жінкам можна виїжджати. І при тому, що я розумію, для мене мало б бути... Ну, я, наприклад, я особисто знаю родину військової,
яка воює зараз на сході, і з дитиною в них залишився чоловік, але він з дитиною виїхати не може. Хоч і це дуже дивно, тому що ну в них є в родині людина, яка захищає нашу державу, і але просто це жінка. І це я також вважаю це рішення насправді дуже контроверсійним і дуже дивним. І це також той аргумент, який я використовую. Це також той аргумент, якщо часто дуже там в феміністичних розмовах використовується аргумент призивної армії, жінки не йдуть в армію. Кажу, так, але хто вигадав, що жінки не йдуть в армію? Хто вирішив, що жінки не йдуть в армію? І хто змушує чоловіків іти в призивну армію? Не жінки, а інші чоловіки змушують їх іти в призивну армію і не хочуть, щоб туди йшли жінки. Тобто це таке рішення, яке ви маєте вирішити між собою, хлопці. Домовтеся. От, і тому насправді так, і це дуже часто... Там це про і ми можемо почути це і про список заборонених професій. От є професії там, коли ну справді він вже майже відмінений на практиці, але який існував, про те, що от вас же берегають, ми кажемо, але ж це не жінки прийняли це рішення. Тому це насправді так дуже-дуже слушна теза, і до якої ми часто повертаємося, що давайте спочатку розділимо відповідальність 50 на 50, а тоді будемо за неї 50 на 50 відповідати. Так, згодна. Тепер перейдімо до запитань підписників. У мене тут є таке віконечко з запитаннями. Ставлять таке запитання. Яку помилку ви вважаєте найбільшою в історії української науки? Ось таке запитання. Оля, це до тебе. Ну, по-перше, мене дуже дивує такий акцент на помилках. Це черговий доказ того, що в нас якийсь трошки комплекс і біда зі сприйняттям помилок. Про це також багато вже говорили, писали, і я в тому числі, що в нас оця червона ручка, якою там якась злобна Марія Іванна виправила нам якесь слово, може залишити слід на нашому мозку і на нашому сприйнятті світу. І от тому мені здається, що шукати прям помилки і якось їх окремо виділяти не дуже конструктивна стратегія. Помилок в науці взагалі багато. Якщо говорити про те, як наука розвивається, то вона розвивається в тому числі через помилки. Але відмінність того, як науковці сприймають помилки і як, наприклад, політики сприймають помилки, в тому, що у науковців є трошки адекватніше сприйняття об'єктивної реальності. Тобто, якщо вчений там робив якісь висновки протягом певного періоду часу, виступав на конференціях з тим, що ось це, ось так, а потім з'явився, наприклад, новий метод, який показав, що ось це не так, то вчений не починає всіх вмовляти, що ні-ні-ні, то все не так працює, я насправді правий, а то просто якась альтернативна думка, і от я все одно буду казати, що ось це так. Ні, вчений виходить і каже, сучасні дослідження показали, що попередня версія не відповідає дійсності, тому ми переходимо на сприйняття реальності ось таким чином. Звісно, що також не без винятків, є якісь упороті люди, у яких психологічні проблеми, і вони там до кінця життя можуть відстоювати якусь вже 350 разів перевернуту теорію, але загалом тенденція у науковій спільноті, вона в цьому плані більш здорова. Тобто ми бачимо світ сьогодні тими методами, якими ми можемо його вивчати. Завтра, якщо з'являється новий метод, ми визнаємо, що от ми там чогось не бачили раніше. Якщо все-таки повернутися до помилок в науці, мені знов-таки тут важко трошки зрозуміти, це мається на увазі ну якась фундаментальна історія, тобто там щось неправильно думали або ще щось, чи це мається управлінська якась тема на увазі, тобто коли ми маємо обговорити помилки у тому, як українська наука будувалась в адміністративному, так би мовити, сенсі. Тут, звісно, помилок, на жаль, вистачає, але, ну, знов таки, якщо будемо сподіватися на якесь далі конструктивне, позитивне вирішення всіх тих проблем, які є в нас зараз, то я думаю, що і проблеми з наукою ми також вирішимо. Ну, а якщо якусь таку суб'єктивну біду висловити, то можу сказати, що у нас є велика біда з інтерпретацією наукових досягнень. Тут насправді от буквально свіжа і дуже сумна тема
два дні в моєму Фейсбуці з'являються в стрічці новини про те, що померла Ольга Броварець, вона моя ровесниця і тезка, вона теж Ольга Олександрівна, одна з таких досить публічних на певному етапі особистостей в українській науці, але є але. Максимальне співчуття всій її родині, це абсолютно не можна применшувати цю трагедію, я просто це окремо підкреслюю, але в чому ж але? Але у тому, як новину про це написали деякі ЗМІ, і потім це розбіглось по всіх каналах. По-перше, помилки в написанні тих установ, в яких працювала ця вчена. По-друге, перекривлена передача її досягнень. Тобто в неї дійсно є досягнення, про які можна писати, але в неї був такий епізод, який був пов'язаний з неадекватною такою передачею інформації в ЗМІ, коли сказали, що вона винайшла ліки від раку, а там насправді була історія трошки про інше. Тобто це людина, яка займалась комп'ютерним моделюванням, вона реально багато важливого зробила. Але це важливе не є синонімом ліків від раку. Там від того, що вона зробила до ліків від раку, ще там кроків 10 роботи інших людей, інших професіоналів. Але ЗМІ потрібен був класний заголовок. І от вони тоді написали, що вона винайшла ліки від раку. Наукова спільнота, звісно, на це так відреагувала агресивно місцями, тому що це не відповідало дійсності. І от зараз ця історія заглохла, тобто це було років 5 чи 6 тому, тобто реально давно. Потім вона собі працювала, знов таки, нема претензій до того, що вона робила, вона дійсно справжньою наукою займалася, не псевдонаукою, але тихенько собі працювала людина. Тут сталася біда, померла. І знов почали писати ЗМІ, померла людина, яка винайшла ліки від раку. Ну і от як з цим боротись? І з одного боку, ну тут багато етичних моментів, не хочеться навздогін бігти і кричати, що ось ви так неправильно написали. Хоча Семен Ясилевський зробив великий допис на Фейсбуці на цю тему і одразу отримав там купу негативу. Але ж ну і не можна просто от спускати такі речі на самотік, тому що вони будуть примножуватись, тому що не буде оцієї культури адекватної подачі інформації, не буде культури подачі інформації трошки складнішої, ніж просто ліки від раку. Тому що ця вся біда від чого пішла? Від того, що журналісти вважають, що ну не всі журналісти, знов таки тут утримуюся до загальний, але деякі журналісти заради хайпу вважають, що можна спростити, скажімо так, якесь досягнення чи мету якоїсь наукової роботи, і потім ми маємо ліки від раку, вирощені мізки і всяку іншу дичину, з якою потім має розбиратись наукова спільнота вже на рівні того, що Боже, хто це сказав, чому це, ми ж взагалі не тим займаємось, а нащо це? А починається від того, що от ті поодинокі недоброчесні журналісти, вони думають, що розумнішу тезу, типу, люди не зрозуміють. А це, мені здається, принижує читача. Тобто от мені б не хотілося, щоб мене вважали дебілом, який не може прочитати більш ніж два слова. І тут потрібно виховувати аудиторію і потрібно виховувати людей, які будуть інформацію цієї аудиторії передавати. Тому от повертаючись до помилок і так далі, от мені здається, що помилка була в тому числі в тому, що в нас немає систематизованого, системного якогось апарату для популяризації науки. От я цим займаюся, займаються ще там десятки людей в цій країні, але це поодинокі ініціативи, а мені хочеться чогось системного. І тоді б ми не мали отаких от проблем із інтерпретацією досягнень і прикрими ось такими історіями. Дуже підтримую Ольгу. Мені здається, що це також частина того, про що ми вже казали, суспільного ставлення до науки. Як людина, яка 10 років попрацювала в ЗМІ, скажу, що є в нашій ЗМІ об'єктивно таке ставлення до науки, як ну давайте щось цікавеньке бантик в кінці дамо. І це відображає ставлення суспільства до науки, тому що журналісти це такі ж самі редактори, члени суспільства, як всі інші. І якщо суспільство вважає, що наука це щось там
таке там, ну, що може щось цікаве в них відбувається, то не розуміючи її суспільної ваги, то і журналісти ставляться так само, і так само ставляться до матеріалів, які пишуться на колінках в останню хвилину, в секундочку, коли по остаточному принципу, що коли залишилось трошечки часу. І все це призводить, да, до таких дуже сумних випадків, того, що, власне, дуже мало в нас фахової там наукової журналістики, наукової популяризації саме на рівні там видань, великих ЗМІ і всього іншого. І це реально такий момент, з яким треба працювати, загалом працюючи над ставленням до науки. А про помилки я просто додам до Оліно особисту власну історію. Працюючи ще в університеті над науковою роботою, я... Власне, в мене було дослідження, була гіпотеза, і вона не підтвердилась. Я приходжу на наукового керівника, така розстроєна, уявляєте, я тут все вже вибудувала, все було красиво, і все працювало, а от я провела дослідження, і воно не підтверджується. Що ж мені робити? Каже, це ж найкраще, що могло відбутися в твоїй науковій роботі. Нікого немає сумніву, що ти класно провела наукову роботу, якщо твоя власна гіпотеза повністю не підтвердилась, а вона не підтвердилась, ну, буквально на ровно на протилежну сторону все було. І вона каже, це ж чудово, в тебе було певне уявлення про світ, а виявилось, що світ складніший, що в тебе є логічні причини вважати ось так, а на практиці це не так. І це насправді дуже круто, і це також частково про всі ці історії. Я буквально нещодавно читала історію винахідника Дайсона, який винайшов, я думаю, ви знаєте, компанію з полисмоками і фенами, який розробив ледь не 800 прототипів цього пилососу, і всі вони його не задовільняли. І кожного разу була якась помилка, це була помилка. Але він просто казав, окей, це я спробував, не працює. Дайте я спробую щось ще. І таким чином, і в принципі, як ми знаємо, в винахідників тих самих цей принцип нерідкий. Треба спробувати. Помилка – це тільки ознака, що треба спробувати щось ще. Так, дуже слушне зауваження. Дякую за відповідь. Так, більше запитань не бачу в нашому чаті. Тому думаю, що час завершувати. Ми доволі продуктивно поговорили, більше години. Хто захоче передивитися наш ефір, він буде в записі на нашій сторінці. Дякую, що ви виділили час, погодились з нами поспілкуватися. Нагадую нашим підписникам, що якщо ви дівчинка, то обов'язково зверніть увагу на цей проект STEM is Fem, адже завдяки ньому зможете реалізуватися на повну потужність, особливо що стосується STEM-спеціальностей, науки. Приєднуйтесь, підписуйтесь на нас і на STEM is Fem, і будете дізнаватися все-все цікаве про науку, про STEM-професії, про жінок у науці, про підлітків у науці. Дякуємо, що сьогодні розділили з нами такий гарний вечір. І якщо вам треба буде якась допомога в вашому проєкті, звертайтесь до нашої спільноти. У нас також є команда і волонтерів, і команда людей, і ми можемо вам допомогти з радістю. Дякуємо, дуже-дуже приємно. Дякую. Було дуже приємно вас спілкуватися. Так, спасибі. Усім гарного та спокійного продовження вечора. До побачення. Гарного вечора, до побачення. Щасливо. Так, дякуємо.